Два місяці арешту без можливості внесення застави. Такий запобіжний захід керівникові громадської організації Офіцерський корпус Володимиру Рубану обрав Шевченківський районний суд. Під вартою він пробуде до 6 травня. Постанову можна оскаржити протягом п'яти днів. За даними правоохоронців, Рубан готував масові тракти з метою дестабілізації ситуації в країні. Йому також інкримінують змову з проросійськими найманцями на окупованому Донбасі. Про це очільник СБУ Василь Грицак повідомив під час зустрічі із президентом України Петром Порошенком Рубана затримали в Донецькій області на контрольно-пропускному пункті майорське. Під виглядом переселенця він намагався вивезти з окупованої території арсенал зброї, сховавши його у меблях. При спробі переміщення на підконтрольну Україні територію з непідконтрольною був затриманий громадянин України Володимир Рубан. З великим, я би сказав, дуже великим об'ємом засобів ураження. Це зброя, боєприпаси, вибухові матеріали, кулемети та інші військові засоби ураження. Злочинна діяльність цієї групи документувалася нами протягом тривалого часу, завдяки чому вдалося встановити дуже багато деталей готування цього злочину. Хочу повідомити, що рівень терористичної загрози для українців, ми вважаємо, був найбільший з за часів незалежності нашої держави.